Канадські дослідники-аматори відкрили велику систему підземних печер і тунелів усього за 10 метрів від житлового району Монреаля. Це сталося, коли Люк Леблан і Даніель Карон оглядали печеру в Сен-Леонар, знайдену 200 років тому. Це просто неймовірно. За минуле літо тут побувало 3 тисячі осіб. Понад 20 років у печері проводять екскурсії, і ніхто й гадки не мав, що за її межами може бути інша величезна печера. Дослідники вважають, що знайдений підземний простір утворився понад 10 тисяч років тому, у льодовиковий період. Крига, що відступала, просто розсунула гірські породи під землею. Стіни абсолютно вертикальні, стеля набагато вища, ніж тут. І це ідеальна плита, дуже красиве видовище, а за 5 метрів під ним – вода. Спелеологи-аматори також виявили у печері сталактити і сталагміти. Двоє дослідників мають намір повернутися в підземні лабіринти і оглядати далі. Вони впевнені, що ще знайдуть нікому невідомі печери. Для подорожі по воді ентузіасти візьмуть із собою надувний човен.